Упродовж 3 днів у Чернівцях підвищуватимуть кваліфікацію працівники управлінь юстиції з усієї України. Нині в облдержадміністрації провели семінар, на якому розповіли про результати пілотних проєктів, що мають удосконалити роботу органів держреєстрації актів цивільного стану. Одне із головних завдань органів юстиції – зробити користування послугами із реєстрації актів цивільного стану максимально простим та швидким. Деякі сервіси вже успішно пройшли випробування громадянами. Зокрема, усе більшої популярності набуває отримання свідоцтва про народження одразу у пологовому будинку. Однак, здебільшого, такою можливістю користуються жителі Чернівців та прилеглих до обласного центру районів. Частина районів дійсно має набагато нижчий такий показник – це гірські райони. І у нас, наприклад, все залежить від існуючих релігійних, місцевих та інших традицій. Іншими словами, люди просто-напросто не поспішають обирати ім'я дитині, поки не відбудеться відповідна релігійна церемонія, обряд і так далі. Інший сервіс, що довів свою актуальність та зручність – пілотний проект «Шлюб за добу», який запустили торік. Окрім очевидної вигоди для звичайних українців, цей сервіс ще й значною мірою поповнює державну скарбницю. За цей час в рамках надання послуги «Пілотний проект «Шлюб за добу» ми надавали відповідні платні послуги. Тобто це проведення урочистої реєстрації, це повний обряд, скорочений обряд, обряд на виїзді. І в такий спосіб до спеціального фонду державного бюджету фактично за рік, а ми от на днях будемо святкувати рік цього сервісу, ми скерували 11 мільйонів 700 тисяч гривень. Попри побоювання суспільства, що такі шлюби часто завершуватимуться розлученнями, статистика показує протилежне. Громадськість говорила, що швидкий шлюб – швидке розірвання. В результаті аналізу ми встановили, що тільки 0,3%, тобто це навіть не 1% шлюбів, зареєстрованих в рамках пілотного проєкту, вони були розірвані. І хоча зміни в роботі органів держреєстрації актів цивільного стану помітні неозброєним оком, необхідно докорінно змінювати саму систему, яка формувалася роками. Потребує дуже ця сфера дуже певно такого глибинного реформування для того, щоб формат послуг, які надають державні реєстратори, все-таки звелись до мінімуму в своєму бюрократизмі і були більш доступними. Тож ці та інші актуальні питання учасники семінару у Чернівцях обговорюватимуть до 28 липня. Іван Сірецький, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.